У Дніпрі розчистять річку Гнилокіш. Це дозволить мінімізувати підтоплення на території АНД району, наголошують у департаменті благоустрою міськради. Загалом до кінця 2021-го планують розчистити 6 кілометрів русла. Наразі роботи тривають на перехресті вулиця Перної та Смарагдової. Почали зі спилу аварійних дерев. Як працюють комунальники, бачили наші кореспонденти. Колись у річці Гнилокіш водилися качки, а тепер вони тут рідкість, згадують місцеві. Наразі в канаві лише бруд та сміття. Здесь стільки було уток. Я вам передати не можу. Один раз ми насчитали 42 штуки. Утки, весною утята. Ми завжди їх з внуком кормили. Зараз нету уток. З кожного двора труба виведена каналізація в канаву. І всі відходи, все йде туди. Люди, щоб визвати бочку, щоб заплатити гроші, вони просто-напросто все спускають, сливають в канаву. Валентина і Олег з Малку мешкають поблизу Гнилокішу. Кажуть, живуть як на болоті. Нещодавно на вулиці Богдана Хмельницького прорвало колектор. І всі ці нечистоти стікають до них. А сморід стоїть такий, що неможливо дихати. Ну, вже неділі дві. Воняє так, колектор прорвало, сюди всю воду пустили з колектора, справді, з Богдана Хмельницького. Или откуда там, я не знаю, може бути, з В доме находиться невозможно. Санстанции нету. А теперь куда? В экологию обращаться или куда? Куда не обращаемся, никто ответа никто не дает. Никто ничего не знает. Вы пойдите понюхайте, что делается. Комунальники Дніпра вже розпочали очищення та благоустрій річки Гнилокіш. Після того, як видалять аварійні дерева та покосять чагарники, почнуть розчищати і поглиблювати дно каналу. Це має відновити рух води, стверджують фахівці. Буде виконано роботи з розчищення, поглиблення самого каналу Гнилокіш та з відсипки відкосів для того, щоб мати змогу його укріпити. Під час очищення каналу також працюватиме екологічна поліція. Виявлятиме мешканців, які скидають каналізаційні відходи в річку. Порушників обіцяють відключати від водопостачання та змусять заплатити штраф від 15 тисяч гривень. В момент розчистки ріки Гнилокіш ми будемо осматривати так називаємо випуски, оскільки порядка 20% жителів, які проживають в районі ріки Гнилокіш, осуществляють так називаємо зброс каналізації непосередньо в цю реку. Либо зброс, либо по ночам вони перекачують насосами, тобто вигрібні ями в реку. Комунальні служби розраховують розчистити 6 кілометрів Гнилокіш від Донецького шосе до того місця, де річка впадає в Дніпро. Роботи планують завершити до кінця 2021 року. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».